Участь – це спосіб, у який ми залучаємось та реалізуємо свої права. Ми щодня беремо участь у дискусіях і рішеннях про те, кого ми хочемо представляти, де ми хочемо жити, що ми хочемо їсти тощо. В умовах надзвичайної ситуації здатність людей брати участь у прийнятті рішень, які впливають на їхнє повсякденне життя, може бути обмежена. Але життя без права голосу щодо рішень, які вас стосуються, не є гідним. Тривала відсутність участі означає, що громади не відчувають себе власниками допомоги, яку вони отримують, і не відчувають відповідальності за неї. Це може підривати не лише гідність, але й самооцінку та впевненість у власних силах. В умовах переміщення участь не відбувається природним чином. Це процес, який повинен бути інтегрований на всіх етапах життєвого циклу об'єкта – від проєктування та створення до закриття. Метою CCCM є забезпечення такої участі. Постраждалі групи населення краще за інших можуть визначити свої власні потреби. І саме тому участь є необхідною основою програм CCCM. Переміщені особи повинні бути представлені на всіх рівнях гуманітарного реагування. А сформовані зв'язки повинні надавати людям необхідні можливості для повноцінної участі у повсякденному житті в місті тимчасового притулку, дозволяючи зберегти свою гідність, зменшити вразливість та розбудовувати свій потенціал. Жінки, дівчата, особи з інвалідністю та інші вразливі групи, які зазвичай недостатньо представлені, повинні бути залучені у безпечний спосіб. Дуже важливо поважати культуру переміщеної громади. Але метою CCCM є також пом'якшення будь-яких експлуататорських або репресивних владних відносин, які можуть існувати в цих культурах і бути частиною традицій. Залучення жінок, дівчат, осіб з інвалідністю та представників інших вразливих груп може залишатися обмеженим. Але нові інструменти та підходи для сприяння їхній інтеграції продовжують розроблятися. Пам'ятайте, участь є основоположним правом людини –